Найголовніша проблема – пошкодження систем централізованого опалення та каналізації в підвалі, кажуть мешканці будинку. Звернення з цього приводу до міського голови, міськвиконкому і депутатів Запорізької міської ради дали результат лише частково. Ми писали письмо на ім'я мера нашого міста. Ми писали звернення до нашого міського голови і приїздила сюди мобільна бригада. Вони побачили і написали, що дійсно є проблема з центральним опаленням через аварійний стан систем у підвалі. Через цей витік, через постійну вогкість у підвалі будинок нахилився. Зверталися ми також до депутата Мотренка Володимира Олександровича. Це єдиний депутат, котрий знайшов кошти і допоміг нам. Це єдина людина, яка відгукнулася на наше прохання та крик про допомогу. Є тут ще документ, заява, яку ми писали на ім'я Сохи Романа Васильовича, теж про вирішення проблем нашого будинку. В будинку за адресою вулиця Ольги Кобилянської, 12, лише два під'їзди на 40 квартир. Тож створювати тут об'єднання співвласників багатоквартирних будинків невигідно, стверджують місцеві жителі. До того ж, більшість з них, як вони пояснили, люди поважного віку, яким було б важко налагодити безперебійну роботу ОСББ. Будинку вже 60 років, протягом яких капітальні ремонти не проводилися. Витік води у підвалі не лише джерело неприємних запахів та вогкості в квартирах, яка сприяє появі грибку. Головне, вода під фундаментом поступово руйнує будинок, наголошують місцеві жителі. Також до загальних проблем місцевих жителів додається аварійне дерево у дворі, яке небезпечно нахилилося. Частину гілля на ньому, а також дві засохлих тополі, мешканці будинку ліквідували власними силами. Вони вважають, що це дерево слід спилити або хоча б кронувати. У нас проблема з деревом. У нас проблема з цим деревом. Воно становить небезпеку. Його слід якось окультурити чи щось зробити. Просимо допомогти вирішити цю проблему. Також люди скаржаться на те, що з їхнього двору вкрали один зі сміттєвих баків. У той, що залишився, виносять своє сміття жителі прилеглого приватного сектору. Тож навіть щоденне вивезення сміття не допомагає підтримувати у дворі чистоту. Ці кучі, які листя в... Ці купи сміття, які лежать у дворі, листя, глина, гілля, вони роками лежать і ніхто їх не прибирає. І ось біля нас будівництво дитячого садка було. Машини їздять, багнюка розвозиться по асфальту. Купу глини тут покинули і вона вже лежить на перший рік. Будинком по вулиці Ольги Кобилянської, 12, опікується керуюча компанія «Місто для людей». Жодних заяв не надходило. Жодних заявок не надходило ані до керуючої компанії «Місто для людей», ані до контактного центру. Втім, наші фахівці обов'язково вийдуть на об'єкт, щоб перевірити дану інформацію. Хочу звернути увагу, якщо у мешканців будинку виникли якісь труднощі, то обов'язково потрібно телефонувати на гарячу лінію за номером 067-410-04 або звернутися до хаус-менеджера їхнього будинку. Якщо підтопило підвал і вони не залишили заявки, то наша керуюча компанія не може знати про проблему, яка виникла. Жителі будинку по вулиці Ольги Кобилянської, 12, найближчим часом планують належним чином оформити відповідні заявки до керуючої компанії. Там журналістів Суспільного запевнили, що обов'язково на них відреагують. Герман Дубінін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.